Пішов із життя ветеран Херсонського обласного телебачення, наш колега, телеоператор Володимир Ткаченко. Більше півстоліття глядачі Скіфії дивилися програми його очима. Він не потрапляв на екран, але робота Володимира Григоровича була видимою для всіх. Для операторів Володимир Ткаченко був не лише колегою, а й наставником та другом. До нього йшли за порадою, від нього чекали доброго слова. Про професію оператора, здавалось, він знає все. Між собою Володимира Григоровича називали доктором. Ми його називали, по-своєму, доктор. Ну, доктор не в тому розумінні слова врач, а в тому розумінні, що доктор. Ну, є доктор економічних наук, а він доктор по телевіденню. По съемке, по фотосъемке. Он тоже начинал с фотографий. У него много снимков хороших. Он очень хороший был фотограф. Ну, естественно, был очень хороший телеоператор. Володимир Ткаченко прийшов на херсонське телебачення у 1960 році. Коли він починав працювати, ще не було зручних телекамер, але свою роботу він завжди виконував творчо та якісно. На його рахунку запис сотень програм та прямих ефірів. Володимир Григорович був душа колектива, к нему можна було обращатися за допомогою, за советом. Пристрасть до зйомки Володимира Григоровича з'явилась ще змалку. Він дуже любив фотографувати і вже тоді розумів – це його майбутня професія. Після закінчення школи Володимир Ткаченко поїхав до Москви, аби вступити до єдиного на той час університету, де готували операторів. А у 1960 році прийшов працювати до телерадіокомпанії «Скіфія» і улюбленій справі присвятив все своє життя. Відійшов у вічність наш колега Володимир Григорович Ткаченко, наш телевізійний оператор, ас. Він все своє життя, яке провів він тут, на телебаченні, працював для людей, робив передачі про людей. А ми, телевізійники, і усі телеглядачі Херсонщини будуть згадувати Володимира Ткаченка як телевізійного оператора, найкращого провідного оператора херсонського телебачення. Вічна йому пам'ять.